Практично ні Мінрегіоні, ні НАК «Нафтогаз» не можуть дати будь-яких конкретних вказівок щодо того, як має початися опалювальний сезон в Шепетівці. По енергоінвесту вони сказали так, що до тих пір, поки вони не заплатять енергоінвестору 48 мільйонів, не вийде на рівень проплати в 90%, з ним ніхто розмови мати не буде і газ ніхто йому не дасть. Кожен день телефонуємо до Хмельницького господарського суду. Документи із апеляційної інстанції, ви знаєте, що ми виграли суд, відправили з Рівного на Хмельницький господарський суд 16.09. Станом на вчорашній день документів ще в Хмельницькому немає. Ми чекаємо, що після того, як повернуться документи, вони на основі цих документів випише суддя першої інстанції господарського суду Хмельницького, випише судовий наказ. І тоді ми звернемося до виконавчої служби для того, щоб повернути майно в комунальну власність.